На Різдво увесь світ завмирає в очікуванні дива. В Україні це свято неможливе без коляд, а на Закарпатті традиції щедрування і вінчування збереглися чи не найкраще. Кожен район нашого краю має свої звичаї проведення як святвечора, так і колядування. На Тячівщині дитячі колективи вже декілька років поспіль збираються разом, щоб показати, як відзначають свято Рождества у їхньому регіоні. Вертеп, різдвяна зірочка, цар Ірод, Йосип та Марія, волхви, ангели – все традиційно. Біблійні персонажі, які грали юні актори, не залишили нікого байдужими. Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти залами мандрує. Зичу господарю щастя та врожаю, а всім добрим людям здоров'я бажаю. Отче дома, господарю, за коляду бати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб люди За словами учасників, зимові свята вони обожнюють, а колядувати ходять з великим задоволенням. Ми вийшли і на сцену і виступаємо. У мене чуть-чуть коліна тряслися, коли я йшла на сцену. Це вже не вперше, а було вже два рази. І кожного року я господиня. І колядки дуже прості. Їх можна вивчити в... За одну годину можна їх було вивчити. Люди колядують найвище, бо вони прославляють свого Христа і Бога. Сьогодні ми дуже файно заколядували, нас усі привітали. Мені дуже сподобалося колядувати. Батьки тішаться, що щороку проводять такі заходи, оскільки діти мають можливість проявити свої таланти і віддати данину традиціям свого краю. Діти зацікавлені, діти люблять працювати, діти вчаться, і треба організувати колядки не лише дуже часто з цим треба працювати. До речі, в Дубове, окрім місцевих дітлахів, заколядувати приїхали представники ДНЗ та загальноосвітніх шкіл сіл Ганичі, Калини, Лопухів та селища Усьчорне. Організатори відзначають, що подібні заходи набирають популярності, тож наступного року чекають на більшу кількість учасників.